Ідеальне місце для зведення скейтборд-фігури «Пул» – це територія біля річки Південний Буг. Так вважає один із авторів проєкту і керівник відокремленого відділення Асоціації скейтбордингу України «Вкрай» Сергій Грищишин. Адже, за його словами, для занять скейтбордингом необхідне свіже вологе повітря, місць, з якого можна спостерігати за трюками, і гарні краєвиди. В більшості скейт-парки в Америці, вони так само розташовані або під мостом, або біля мостів. Так як під мостами, біля мостів, ніхто нічого не робить такого, інакшого, так я поясню. Так само в Тернополі в них на набережні поставили скейт-парк другий. Ми там були, виглядає дуже чудово. Ідею створення спеціальної фігури хмельницькі скейтбордисти виношували, кажуть, давно. А коли торік скейтбординг зарахували до олімпійських видів спорту, вирішили не зволікати, аби мати можливість до 2020 року, коли відбудеться наступна літня олімпіада, підготувати власних спортсменів. Нині через відсутність спеціальної тренувальної бази таких у Хмельницькому меншає. У нашому місті за останніх 10 років, як я займаюся цим більш-менш серйозніше, було багато хлопців, дівчат, в яких був потенціал. Але їм переставало бути цікаво цим займатися, тому що не було де. У них не було ні скейт-парка, ні якихось фігур. Про спеціальне місце для тренувань хмельницькі скейтбордисти мріяли давно. Кажуть, єдиним місцем для занять цим спортом в обласному центрі залишається Майдан Незалежності. Хмельницьким скейтерам потрібно збудувати новий скейт-парк, тому що цей у жахливому стані. Там великі зазори, і його вже давно не відновлювали. Скейтборд-фігуру «Пул» планують спорудити за кілька місяців. Так вона виглядає на схемі. В оригіналі це буде конструкція з фанери розміром 7 на 12 метрів з так званими радіусами. Саме на таких конструкціях нині практикують скейтбордисти планети. В більшості змаганнях, які проводяться в Європі, в Америці, і ми дивилися на схеми Олімпіади, є так звані радіуси, в яких або будуть робити трюки, або з них будуть для розгону з'їжджати. В нас більшість наших хмельницьких, наприклад, скейтерів, радіуси не бачили ніколи. Майструватимуть пул самі скейтбордисти, після чого планують одразу організувати в Хмельницькому змагання з цього виду спорту. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.